питання пролунало більше про нашу партію. Друзі, давайте дуже коротко я вам поясню, що це таке. Значить, і що таке наша партія? Значить, ми створили партію «Воля» на Майдані, коли ми всі молоді, активні, вийшли на Майдан і зрозуміли, що треба щось робити. І більшість наших, не більшість, 99 наших членів партії, які стали партійцями після Майдану, ніколи не були в політиці взагалі. Ніколи. І ми тоді сиділи і радились, куди нам піти? В Батьківщину? Ну ми розуміли, що це таке. В Свободу? Розуміли, що це таке. Ще нам кудись, там, ще розуміли, що це таке. І ми розуміли, хто за ким стоїть, які там є внутрішні правила. І ми зрозуміли, що ні, давайте згуртуємося, тим більше, що нас було багато, згуртуємося і зробимо партію «Воля», як партію, де немає там ніякого олігарха, за нею раз. Друга, яка об'єднана ідеями, і ми прописали, що ми хочемо. Європейська країна, демократична країна, без бандитів цих корупціонерів. Країна, яка має сильну ліберальну економіку. Ліберальну – це означає конкурентну, це означає ринкову, але реальну. Але реальний захист всіх прав і свобод громадян, в тому числі тих людей, які потребують цього захисту. Але ви це можете робити, коли ви сильні, а не коли ви слабкі. І це була наша позиція. Що відбулося далі? Далі ми пройшли місцеві вибори, ми отримали 9 мерів по Україні. Це невеликі міста, такі як Нетішин, такі як Нетішин – це Хмельницька область, такі як Вишгород – Київська область, такі як Макарів, такі як Самбір – Львівська область, такі як Турка – Львівська область. У Винниках нам одного голосу не вистачило. Винники – це під Львовом, маленьке місто прямо під Львовом. Маленьке місто, Богдан Шустер програв один голос БПП-шнику місцевому. І ми отримали понад 5000 депутатів різних рівнів місцевих рад, які також ніколи не були в політиці, вони стали депутатами. 2 роки назад, коли пан Михайло Саакашвілі до нас приїхав, і Дарідзе Кварідзе приїхав, і запропонував нам об'єднатися з ними, ми сказали, давайте ми спочатку сядемо і подивимося, за що ви, а за що ми. І ми виписали 20 пунктів, наше ставлення до багатьох речей, які нам дуже принципово важливі. Тому що ми кажемо, послухайте, у нас партія таких ідеалістів, ну не ідеалістів, але людей ідейних, які чітко розуміють, що ми, якщо за це, то так, а якщо за це, то ні. Ну. Ми з Михайлом сіли, він сказав, так, ми погоджуємося, ми це все підтримуємо. Після цього ми подивилися його статут, а там було написано «Лідер партії такий». Ми сказали, стоп. Ну, ми так не будемо, ми не будемо ніяку вождівську партію будувати. Ми мали статут волі дуже прекрасний, який зараз є. Це рада партії, яка складається з кількох людей. І це рада партії, і це така, якщо хочете, багатолідерність, де може бути один, другий, третій людиною завтра більш важливою, і всі будуть його підтримувати, потім хтось там, можливо, втомиться, хтось інший буде рухатись вперед. Тому ми поміняли статут і почали працювати з паном Михайлом. Значить, ви знаєте ці всі історії з рухом нових сил, ми стали частиною руху нових сил, і до кінця цього року ми разом так само з Михайлом, коли зрозуміли, що пан Михайло Саакашвілі орієнтований на Грузію, ну це факт, він зараз вимушено знаходиться за кордоном, ми працюємо, ми українці, ми орієнтовані на Україну, от, і ми зрозуміли, що ну, нам треба рухатись далі, будувати країну швидко. Тому ми здали, знову ж таки, партію волею, якою ми були, тільки єдине, що на момент об'єднання нас було 5-6 обласних організацій, зараз є 20. Ну, тобто у нас стала величезна маса людей, які об'єднані чітко ідеєю рухатись вперед. У нас нічого в житті не змінилося, наші якби, переконання не змінилися. Ми вважаємо, що будь-які люди, які хочуть мати країну таку, як я зараз змалював, з такими правилами, з такими внутрішніми ліфтами соціальними, і відповідальністю, і підконтрольністю відповідно, так. Ну, що має бути баланс. Розумієте, все має бути по-чесному. Хочете йти працювати депутатом, будь ласка. Але ви маєте знати точно, що ви підконтрольні тим людям, які вас обрали. Хочете працювати головою, будь ласка. Але якщо більшість в селі хоче, щоб голова пішов, громада, голова не хоче, ну, має бути так. Тобто ми за зрозумілі, прозорі, чесні правила, які мають бути однакові для всіх. Так само і суди, так само і всі інші інституції. Тоді держава сильна, тому що люди хочуть жити в такому суспільстві. А коли в нас справедливість на кожному кроці, то не хочуть. Тому от такі от ми є. Звісно, до речі, хочу ще один приклад вам сказати. Коли були вибори в 2014 році у парламент, до нас підходили різні представники олігархів і нам казали буквально, ви отримаєте 20 мільйонів доларів на вибори, але ми сформуємо половину, 60% вашого списку. От така схема. Тобто, ви нам дуже подобаєтесь, ви активні, молоді, все супер, ну, тобто люди такі, не запрямовані все,
І ви точно будете парламентською фракцією. Ми дамо своїх людей, яких ніхто не знає, так само там невідомих. Але умови такі, щоб ви розуміли, як українська політика робиться. Тому я щасливий, що всі наші люди від цього зразу відмовили, сказали ні-ні-ні. Ну, тому що нема ніякого сенсу в цьому. Тут сидить от Оля Федишина, вона є депутатом обласної ради Івано-Франківської. У нас є активні люди, які також ніколи не були депутатами. Вони стійкі, вони такі, які фактично найменша фракція в обласній раді, яка робить погоду всій обласній раді. Ну, тому що те, що добре, звісно, ми підтримуємо за. Те, що погано, ми публічно про це кажемо. У нас немає ніяких застережень там по відношенню до жодного тут чиновника в цій країні. Ми за те, щоб всі робили добрі справи. Слухайте, ми за те, щоб це все зробив Порошенко. Або олігархи, хай це зроблять. Ради свого власної безпеки, якщо хочуть. Хай зроблять. Але вони ж це не будуть робити, розумієте? І ми це розуміємо, що якщо вони цього робити не будуть, то нам треба брати і робити це самим. Якщо ви запитаєте у мене, який у нас відсоток браку, чи є брак, то брак. Брак це коли. Скурвився, знаєте, в народі кажуть, там, пішов туди, а, ну, почав там щось займатися поганими справами. Є. Є відсоток такий браку, друзі, є. Але він досить невеликий, слава Богу. Досить невеликий. Тобто із 5000 депутатів, які стали депутатами, ну, десь там 10-15 людей прийшлося їх з ними попрощатися. Ну, це там скільки? Ну, 2%, 1%, 2%. Ну, тобто є, це факт. І ми це розуміємо. І ми вважаємо, що якраз все це стає більш реально, коли ми розуміємо, що це команди ідейних людей, які фактично формуються в кожному населеному пункті. Тоді ніхто вам схибити не може. Тому що якщо навіть хтось пішов в сторону, зразу є другий, третій, хто рухається далі. Це найбільша гарантія. Ми будували з самого початку нашу концепцію побудови партії так само, як в американській політичній системі або в європейській. Скажіть, будь ласка, є дві потужні партії в Америці – Республіканська партія і Демократична партія. Ви знаєте, хто лідер Республіканської партії? Або Демократичної? Вічний лідер. Там такого немає. Чому? А тому що там немає партії імені Ляшка, партії імені Кличка, партії імені Порошенка, партії імені ще невідомо кого. Там такого немає. Тому що там є внутрішня нормальна партійна конкуренція. І на одні президентські вибори є один кандидат, якого всі підтримують, тому що він ідею партії суде вперед, і він має більшу підтримку. На інших виборах з'являється інший кандидат президента. Це нормально. Але вся партійна машина, структура, і це як інструмент. Друзі, якщо ви, чи ми з вами, думаємо, що ми з вами можемо, не стаючи, чи не маючи в руках партію, отримати можливість впливати на українські процеси в цій системі, неможливо. Тому що вони так і сконструювали конституцію, законами. Тільки партії сьогодні формують владу. Розумієте? До чого це я говорю? До того, що для нас політична партія «Воля» – це інструмент, який нас об'єднує, який є ліфтом, який має внутрішні правила між собою. І це те, що ми маємо ідеї, які ця партія штовхає вперед, які ми хочемо втілити в Україні. Але це не є якесь самозадоволення чи якась самоціль партія. Ні. Партія – це те, де ми різні люди, які один одного ніколи не знали, але якщо нам подобається те, про що ми говоримо, те, що ми хочемо робити, то це наша ідея, ради якої ми об'єднуємося. І ми рухаємося вперед. Все. Оце називається партія. Але чому це важливо? Тому що коли ви бачите будь-які вибори, то всі ці партії, які сьогодні літають, ви кажете, з ким ми хочемо об'єднуватися. Знайдіть мені любу партію, скажу, який олігарх з цим стоїть. Любу. Будь-яку. І тоді будемо говорити з вами про об'єднання. Але якщо ви хочете, щоб ми з вами були щирі і робили те, що хочемо, то ви ж не можете мені сказати, об'єднайся з партією Коломойського. Ну, якщо ми об'єднаємося з партією Коломойського, то ми будемо такі самі, як вони. Ну, ми ж не будемо іншими. Ми ж не будемо іншими. От там є партія, наприклад, УКРОП, так? Її фінансує Коломойський. Ну, це ж ясно, це його партія. Якщо ви скажете, навіть якщо УКРОП буде говорити те саме, що ми, ну, хоча я такого говорити не буде, але багато нас перетинаються якихось позицій, то люди скажуть, слухайте, ну, вони те саме, що ви кажете, об'єднайтеся з ними. Якщо ми тільки це зробили, вони нас поглинули. Вони з задоволенням хочуть, щоб ми з ними об'єдналися. Тому що тоді вони будуть керувати цим всім процесом, а такі, як ми, вони просто зникнуть.
зникнуть. І люди не зможуть самі мати свій власний інструмент, щоб забезпечувати можливість отримати такий результат. Це неможливо. Тому я щасливий, що сьогодні партія «Воля» є єдина практично неолігархічна партія в країні, яка не така популярна, тому що її там не пускають нікуди, і вона об'єктивно не могла бути сильно популярною, тому що ми об'єдналися з рухом нових сил, і ми були частиною руху нових сил, це об'єктивно. Ми розуміємо, що з одного боку для нас це мінус з точки зору популяризації, але плюс з точки зору того, що ми знайшли десятки людей, сотні, тисячі людей, таких самих ідейних, як і ми. І ми рухаємося далі, тому що, друзі, дуже важливо не схибувати з вашої цілі. От є у вас ціль, от туди треба йти. І от ми туди йдемо. І якщо ми туди йдемо, знаєте, там двоє, потім троє, потім десятеро, потім нас сто, потім нас тисяча, потім нас п'ять тисяч, потім нас десять тисяч, то це означає, що ідея правильна. І ми, йдучи вперед, стаємо сильніші. Головне, щоб нас ніхто з того не збив. От я всім казав своїм однодумцям, що я біжу марафон. Не спринт, а марафон. Спринт — це коли ви хочете за дуже короткий період часу отримати якийсь результат. А я зрозумів, що це неможливо в політиці. Неможливо. Або ви розчаруєтесь, коли ви там за рік чи за два не отримаєте цього результату. Розчаруєтесь і все, і у вас все зламається всередині. Або, якщо ви якісь ставите інші результати, я не знаю, який може бути результат, то ви тоді схибите з того шляху. Я пішов в політику не для того, щоб заробляти гроші. Це принципове питання. Принципове. Для мене особисто. У мене народилася дитина, коли прийняв це рішення. Зараз в мене їх четверо, до речі. 13 років донька, 9 років син, 6 років син і 5 місяців син. У нас четверо дітей в сім'ї. І для мене оце питання. Де наші діти будуть жити? Оце для мене питання. Для мене питання, коли 13-річна донька, а вже 9-річний син питає мене. Каже: тато, а оця людина, яка по телевізору виступає, це добрий чи поганий? Прізвище якесь. Кажу: це поганий. А це добрий чи поганий? Слухайте. Я не можу сказати, хто добрий. І це катастрофа. Але дитина щиро питає в мене, я ж не можу йому брехати, я ж не можу сказати: Ярославчик, ти знаєш, оце добрий. Якщо ти добрий, то ти з ним. А він каже далі: а ти з ним дружиш чи ні? От такі питання, розумієте? Послухайте, ці діти виховуються в тому дусі, щоб бути нормальними. Але так як вони цю систему будують, то треба бути хитрими, ушлими, підлими, будь-якими, щоб в цій країні виживати. Я так не хочу. Тому для мене це питання майбутнього моїх дітей. Я з 91-го року по 2005 рік був підприємцем. Я взагалі тоді думати не міг, що я коли-небудь буду так перед вами стояти. Я був підприємцем, я заробляв гроші. Мене Луценко вирішив перевірити за 20 років моєї діяльності, порушив кримінальні справи. Вважав, що посадить не у в'язницю, коли ми з Михайлом почали Михайлу допомагати і почали це все робити. Я би хотів, щоб таку саму перевірку пройшов кожен наш чиновник. От кожен. Рік Генеральної прокуратури, допитів, СБУ, повністю вивертання всього назовню, всі абсолютно рахунки в банках за 20 років. От я би точно так хотів, щоб всі перевірені були. Всі. От і все. Тому я за те, щоб рухатись вперед. Я за те, щоб люди знаходили собі подібних, щоб люди шукали однодумців, але точно хотіли цю країну побудувати. От таку. Тому що, послухайте, ми не те, що на це варті. Ми маємо таку країну мати. Ми її будемо мати обов'язково. І інструмент — це є партія. Це є партія, це є люди, це є ідеї, які ми штовхаємо вперед. І це є, якщо ви хочете, просвітницька, в тому числі і роз'яснювальна робота. Тому що величезна проблема в тому, що нам дуже важко доносити інформацію. Тому що дуже швидко її можна донести через центральні канали, але це ж загроза для них. Тому вони їх не пускають. А це означає, що тільки з рук в руки, через Фейсбук, через інтернет, через багато інших речей. Тому ми розуміємо, що інтернет в кожному селі. От я про це казав, я дивився на реакцію вас, присутніх тут в залі. Багато хто з вас так реагував з посмішкою. І такий там інтернет, у нас тут нема за що тут хліба купити там, чи щось вижити, такий там інтернет. А я вам хочу сказати, друзі, що це є ключова засада нашого з вами добробуту в майбутньому, навіть якщо ми цього до кінця не розуміємо. Тому що це інформація. Інтернет — це інформація. Інтернет — це знання. Інтернет — це наш з вами захист. Це можливість швидко щось зробити. І інтернет — це не монополія, в першу чергу, від них. Тому що вони монополіями нас обліпили скрізь. І ми з вами такі, знаєте, нібито вільні люди, але насправді не дуже.
Тут майже кріпосники, да майже. І інтернет – це те, що дуже важливо. І я вам хочу сказати більше, що я взагалі вважаю, що якщо б ми в державі пріоритетно забезпечили в кожний найменший населений пункт високоякісний, високошвидкісний інтернет, то це нас штовхнуло би ближче до тих країн, які від нас віддаляються з неймовірною швидкістю. Неймовірною швидкістю. Коли мені говорять про те, що ми доженемо Європу, от такими темпами, ми не те, що ніколи не доженемо. Ми відстаємо кожний буквально рік. Навіть від наших поляків. Ну, тут всі люди зрілого віку, такого, люди, які дорослі. Ми всі народилися, здебільшого, ну майже всі, тут присутніх в Радянському ще Союзі. Ну хто така була Польща в Радянському Союзі в той час по відношенню до України? З точки зору відчуття, потенціалу, сили. Ну всі це розуміли. А зараз? Польща зараз в 5 разів багатша України. В 5. І мало того, вона рухається динамічно вперед. Вона є країною, яка мала 28 мільйонів населення, вже має 37 приблизно як Україна. Україна зменшується, Польща збільшується. От і все. Але у Польщі немає цих кровопийців, олігархів, розумієте, які сіли нам на шию, їм на шию і їх доїть. Нема. А в Україні є. Це означає, що модель хибна. А якщо вона хибна, давайте це зрозуміємо, давайте почнемо її різко змінювати, давайте почнемо дивитися, як це треба зробити. А інструментом для цього є в першу чергу політична партія, тому що інакше ніяк. Таке законодавство, така конституція. Це є інструмент, давайте будемо це робити. А інакше наші діти з нами і внуки в Польщі опиняться. Інакше стане так. Тому я не хочу, щоб мої діти в Польщі опинилися, от чесно, не хочу. Хочу, щоб вони були в Україні, хочу, щоб вони тут мали можливість себе реалізувати повноцінно, щоб вони... Я об'їздив, мабуть, півсвіту з 92-3 року по цей час. Я хочу туди приїжджати як турист, а не як іммігрант. І не хочу я там жити. Щоб можу жити в будь-якій країні, де я хочу. Не хочу я там жити. І не хочу, щоб там мої діти жили. Я хочу жити в Україні, і я точно знаю, що ми тут зможемо дати собі раду. Оце мій мотив іти в політику, оце мій мотив кидати виклик цій системі, оце мій мотив бути альтернативою цим всім, хто сьогодні хоче це все зберігати. І в тому числі це якби наша ідея людей, які об'єдналися в партію «Воля» сьогодні. Давайте ще питання, будь ласка. Дякую. Буквально коротко і тезисно. Розкажіть людям про свої перші кроки на посаді президента України. Які вони будуть? Друзі, перші кроки на посаді президента будуть наступні. Значить, ідеальний президент, якого ми би тільки не обрали, він нічого не зробить для нас з вами, навіть половини з того, що я сказав, якщо не буде Верховної Ради, яка ці ідеї буде підтримувати. У нас парламентсько-президентська країна. Парламентсько-президентська. Тому перше і головне для новообраного президента – це викинути геть Луценка, Авакова, Грицака і всіх інших тих, хто сьогодні забезпечує цю жахливу правоохоронну систему, раз. Друге – забезпечити максимальну можливість, щоб ваші представники, представники людей потрапили в парламент і провести максимально чесні вибори у парламент, які відбудуться через вже там 8 місяців після президентських. Два. І третє – ініціювати всі ті законопроекти, про які я зараз сказав, дати меседж цьому парламенту ще старому, тому це ще буде старий парламент, що ми маємо це робити. І люди мають розуміти, що все те, що ми тут говоримо, і ті можливості, про які ми говоримо, в тому числі і для людей, які автомобілями користуються, в тому числі і для людей, які сьогодні мають інші вимоги до цієї влади і не можуть ніяк добитися ніякого рішення. Щоб було зрозуміло, що це є політична воля новообраного президента, який її тримається. Дуже коротко по автомобілям скажу, тому що тут, можливо, присутні люди, які також використовують автомобілі. Моя позиція дуже проста. Автомобіль – це не розкіш. Це радянщина і це комуністичні, знаєте, такі штампи, що автомобіль – це розкіш. Автомобіль – це не розкіш. Це засіб пересування, і це засіб бути людині економічно активною і давати собі раду і виживати сьогодні, заробляти гроші. Це є автомобіль. Це означає, що коли ми говоримо про доступність автомобілів і розмитнення їх, то моя позиція – 10% від вартості автомобіля – це є розмитнення, 1,5% – військовий збір і 3% – пенсійний фонд при реєстрації. Все.
Якщо це електроавтомобілі, 0% розмитнення. 0. Ми на 3 роки це ухвалили, це дуже добре. Тому така сама позиція тут. Мало того, я хочу вам сказати, що коли перед Новим роком ви чули цей весь спектакль, який був там по цих автомобілістах, ухвалили ті закони, то в мене складається таке враження, що хтось у Міністерстві фінансів чи в адміністрації президента взагалі рахувати не вміє, або в школі мав двійку, або просто є людиною, яка працює в інтересах Порошенка, Святаша і Васадзе. Це автоолігархи, які отримують з цього зиск. Що я маю на увазі? Дуже коротко поясню. Тому що більшість з вас цього не знає, але я хочу, щоб ви також це розуміли. В Україні зараз, на перше число, це офіційна інформація з Державної фіскальної служби на запит Верховної Ради, яку ми зробили. Нам дали витік за 4 роки. На перше число знаходиться 1 мільйон 86 тисяч автомобілів з європейською реєстрацією. Так? Далі. Вони прийняли закон про те, що 26 лютого всі люди мають їх розмитнити по великих всяких ставках. Ті, хто не розмитнить, втратить автомобіль, будуть 170 тисяч штрафів, або має автомобіль геть вивезти з країни. І сказали, що це є супер. А я кажу, а це є трагедія. І це є просто для держави мінус. І пояснюю. 1 мільйон 100 тисяч автомобілів кожний рік їздять. Ну, по дорозі їздять, так? Коли вони їздять, вони заправляються бензином і дизельним паливом. Так? Так. Ми порахували мінімальний пробіг в рік і порахували мінімальну суму грошей, скільки власники автомобілів витрачають на бензин і дизельне паливо в рік. Потім ми порахували, що з кожної сотні гривень, коли ви платите на заправку, 35 гривень – це ПДВ, податок, і акциз. 35 гривень. Це означає, що коли у нас їздить 1 мільйон автомобілів, то 8 мільярдів 800 мільйонів гривень ми в бюджет отримали від того, що ці автомобілі їздять. Але вони перестануть їздити всі інші. Тому що вони або вивезуть за кордон і за безцінь продадуть, або на запчастини розберуть, або поставлять їх в гаражах і не будуть користуватися, тому що штрафи шалені, їх конфіскують автомобіль. Тепер давайте з вами рахувати, як в математиці другого класу. Плюс 4 мільярди в бюджет, мінус 8, ну давайте, щоб було справедливо. Цих 50 тисяч автомобілів також їздять і паливо споживають. З цієї кількості автомобілів бюджет надійде ПДВ і акцизу 600 мільйонів гривень. Тобто буде 4,6 мільярдів гривень в плюс. А в мінус 8,8. Яка різниця? Мінус 4,2. У мене виникає питання. Є взагалі масло в голові, у кого ще немає? Далі. Я їм кажу. А давайте зробимо так, як я кажу. 10% плюс 1,5 плюс 3. Це 14,5%. Який буде результат? Всі розмитні, тому що всім це буде, ну, можливо. Це означає, що у вас надходить бюджет зразу 16 мільярдів, майже 17 зразу бюджет, і ще 8,8 від експлуатації. В рік держава отримує 25 мільярдів гривень. Так порівняйте варіант. 25 мільярдів гривень в рік надходить. Всі люди щасливі, тому що їздять на автомобілях, ніхто в них не конфіскував, не забрав, не примусив їх викинути цей автомобіль. І люди не просять милостиню, не йдуть до держави на поклон, а працюють, хтось таксує, хтось заробляє. Ну слухайте, ну це 2-3 тисячі там коштує автомобіль, євро, ну людина активна, вона щось робить, хтось там торгує, розумієте? Але людина не йде на біржу, людина не думає, куди йому роботу йти шукати. Так от, 1 мільйон українців активних, 25 мільярдів гривень в бюджеті, все добре, і порівняйте інший варіант. 60 тисяч українців активних, 1 мільйон незадоволених і мінус 4 мільярди гривень бюджеті. Все оця математика. Якщо ви мене запитаєте, чому такі дурні рішення приймаються в державі, я вам скажу чому. Тому що є кілька людей, які розуміють, що якщо цей мільйон людей не купить їхню машину, зібрану китайську, чи зібрану російську, як Святаш збирає, чи іншу, і вони не отримують від цього в кишеню дохід свій персональний. Порошенко, Васадзе, Святаш, то йому це не вигідно. А якщо вам це не вигідно, то бувайте здорові. От у вас є закон, я вам розказую, як закони приймаються. От вам є закон, і ви всі будете робити так, як прийняли закон. Все. А здорового глузду немає. Тому, друзі, от така проста ситуація. І таких прикладів я можу навести дуже багато.
Тому, коли ми говоримо про перші кроки, я хочу, щоб люди розуміли, що коли ми про це говоримо, то президент, який ще насправді не зможе це зробити зразу, тому що він може тільки подати законопроекти в парламент, а парламент це має проголосувати, але він має це зробити негайно. Щоб люди розуміли, що те, що ми говоримо зараз, воно завтра вже пішло в роботу. І навіть якщо буде видно, що цей парламент знов це ігнорує, нічого не робить, це ще буде більше означати, що треба його геть зносити. Але не зносити його там фізично, а зносити його бюлетнем. І ставити туди, наповнювати цей парламент нормальними людьми. Розумієте? Які будуть працювати і реалізовувати оці правила, про які ми кажемо. То не будуть Михайли Гаврилюки, які прийшли туди, поважні наші хлопці з Майдану, слухайте, але вони тиснуть на топки, як цим треба. То не так має бути. А ми нічого зробити з цим не можемо. Нічого. Нам кажуть, чекайте 5 років, через 5 років щось зробимо. Через 5 років, ще раз хочу цю цифру жахливу сказати, щоб ми в голові собі її зафіксували. Через 5 років 250 тисяч українців, кожний обласний центр, множити на 5, 1 мільйон 250 українців мінус в Україні. А 1 250 000 – це вже весь місто Харків. Ну, до прикладу. Ну, це мільйонник. Це Одеса. Отже, 20 через 5 років. Тому мені дуже шкода, що сьогодні ми не маємо системи, при якій наші органи, інституційні органи, такі як парламент, такі як президент, який має мати закон про імпічмент, це так само моя позиція железобетонна, я давав цей законопроект, і будь-який президент, в тому числі я, буду мати закон про імпічмент. Це нормально. Коли ти щось не те зробив, ну є процедура. І тебе спокійно відсторонили, і люди не йдуть на революцію, люди не йдуть на ризики, на втрати. Ви розумієте, що те, що ми знесли Януковича, це прекрасно. Але те, що ми знесли Януковича, ми економічно всі разом. Дивіться, ми економічно всі разом сильно постраждали, в тому числі. Знаєте, я привожу дуже простий приклад. Ви берете і до себе додому, в хату, на свято, запрошуєте гостей. Ви запрошуєте гостей до себе в хату, додому, і кажете, у нас така добра сім'я, ми так добре працюємо, тут все робимо. Гості – це своєрідні інвестори, які йдуть в Україну, тому що ми кажемо, Україна хороша, приваблива, заходьте до нас. Ви запрошуєте гостей в хату додому на свято і починаєте бити морду один одного. Бору прямо в хаті б'єте. Той гість, який прийшов, дивиться на це. Що він робить? Він тікає геть. Думає, що щось там в голові не так. Оце відбувається в нас в Україні. А чому ми там одним вимушені бити морду? Та тому, що в нас немає цих інструментів. У нас немає нормального цивілізованого інструменту, що коли один порушує свободи, права і взагалі, ну, тобто, робить безпреділ, його звідти легенько, акуратно прибрати. Тому ми вимушені йти, підніматись на бунт, підніматись на протест, підніматись це робити. Але це руйнує нашу економіку. Це треба розуміти. Тому отака позиція. Друзі, давайте ще питання. Потім ви, будь ласка. Зараз тут, потім ви. У мене вопрос дуже. Пожалуйста. Реально. Давайте. Оскільки ви являєтесь молодим із автором цього закону по ОТГ, да. Ви в курсі нашої ситуації. От що нам робити, якщо капітанка так і не согласиться? Що ми можемо зробити? Ви нам сказали, що ми не знаходимося в радіусі 20 кілометрів від районного центру. Тобто ми, вроді як, вже і не можемо к ним присоединятися. Ну що нам робити? Значить, смотрите. Да, я не тільки являюсь одним із авторів, я ще і активно помогал вместе с нашими как бы, единомышленниками многим громадам объединиться. И мы имели дискуссии даже на уровне первого замминистра Минрегионбуда, Негоды, да, и других, когда были такие конфликтные ситуации. У вас налицо местная коррупция. Ну, налицо. Потому что понятно, что районные власти или те люди, которые сидят в районе, сегодня имеют интерес в том, чтобы иметь ОТГ общее, как бы, которое касается уровня целого района. И это идет в противоречие интересов людей, которые проживают в двух отдельных населенных пунктах, в двух громадах, которые хотят объединиться между собой. Это понятно. Но проблема в том, что власть местная, районная, имеет влияние на этого голову вашего села и фактически блокирует этот процесс. А еще хуже, что еще имеет влияние на некоторых депутатов, и даже в депутатском корпусе у вас меньшинство.
Это еще хуже ситуация. Поэтому закон, который предполагал добровольное объединение, он действительно предполагал то, что депутаты и голова, который избирается громадой, он, конечно, должен как бы отстаивать интересы людей. Ну, и он знает этих, потому что он там живет среди людей. Точно так же депутаты живут среди людей. И не могут не знать, что большинство людей хочет вот так. Вот. И закон как бы был выстроен таким образом, что действительно нужно получить согласие, и значит, одна, значит, больше центр громады инициировал вам приглашение, и вы должны на это отреагировать. Это по закону так. Теперь, когда мы видим причину и видим суть этого всего, теперь нужно подумать, как это решать. Смотрите, значит, с точки зрения законных, легальных рычагов сегодня, скажем так, элементов прямой демократии, которых нет в стране, пока это не работает. Потому что у нас даже по законодательству нет такого понятия, как местный референдум. Когда бы собрались все жители, зарегистрированные в населенном пункте, то есть как бы в громаде, и сделали бы свое волевыявление, и это волевыявление было бы обов'язковим для, значит, реализации головою и депутатским корпусом. У нас Конституционный суд, значит, упразднил закон о референдуме, у нас его нет, он не работает. Поэтому этого законного механизма у нас нет. И у нас есть ситуация очень странная, когда, по сути, с точки зрения верховенства права и Конституции, потому что вы являетесь источником власти любой, ну, каждый гражданин является источником власти. И если у вас источников власти 500, которые за, а 400, которые против, ну, там, может, там 400 не против, они там 400 пассивные, там может быть против 10, 20, 30, а другие все просто как пассивные, да, то нету таких законом прописанных шагов, что вы сделаете вот так, вот так, вот так, и завтра вы получите то, что вы хотите. Пока нету. Этого нету. Поэтому что надо делать? Смотрите, я считаю, что это мы на самом деле уже сделали. Мы сейчас отправили все запыты и запросы, вчера зачитали во время пятницы. Каждую пятницу зачитывают запыты. И мы по вашей ситуации отправили на Зубка, это Минрегионбуд, на Негоду, на всех других, отправили запыты определенные, с тем, чтобы эту тему поднять. И я считаю, что мы отдельно встретимся с Негодой и Зубком и по этой ситуации. Потому что правда на вашей стороне. Правда, на вашей стороне, понимаете, да? И здесь есть путь такой. Или они смогут по линии вертикали, ну, как бы, каким-то образом это повлиять, ну, смогут. Хотя я даю вероятность очень маленькую, потому что эта банда сегодня вся работает таким образом. Она скажет, мы тут все підтримуємо Петра Порошенка, ну, к примеру, да, а мы тут вся, все министерство Петра Порошенка. Поэтому, как бы, вот, не надо нас давить. Ну, понятно, да? С другой стороны, когда мы понимаем, что большинство людей как бы, в громаде, оно против этого, то это теоретически может сработать. Я считаю, что надо все равно идти с ними говорить, и мы с ними пойдем говорить. Они знают прекрасно мое отношение к этой системе, к этому всему, но они меня абсолютно адекватно воспринимают, потому что мы во многих случаях, как бы, у нас с точки зрения совпадают, несмотря на то, что они даже на этих должностях сидят. То есть, потому что мы не являемся неадекватными, мы, наоборот, являемся полностью адекватными, и они не могут на ничего, ну, как бы, да, ничего сказать упрек. Потому что там, где мы не правы, они говорят, смотрите, вот так, мы им, да, понятно, да, эта ситуация понятна, соглашаемся. Там, где они не правы, они говорят, там мы признаем, ничего сделать не можем. Поэтому говорят, они иногда, знаете, что делают? Говорят, толкайте, инициируйте, кричите, потому что мы не можем, потому что нам по шапке дует, а вам по барабану, вы можете, и когда вы это будете толкать, мы скажем, ну, треба ж робити, понимаете, вот такая ситуация бывает еще странная, как бы это ни звучало, потому что отдельно взятые люди там внутри адекватные находятся, но они в этой системе, да, они в этой системе, поэтому нам никто по шапке не дает за то, что мы поднимаем этот вопрос, мы наоборот его поднимаем, потому что мы считаем, что это правильно, и мы, когда понимаем, что это правильно и правда здесь, это надо газовать, полный газ давать, да? Это первый вариант. Второй вариант. Смотрите, какая есть угроза, чтобы вы еще тоже понимали, это угроза. Если вы, две громады поважно, ничего не сделаете, то в 2020 году автоматично буде одна об'єднана громада насильственно. Да, смотрите, насильственно будет одна громада, которая будет та, которая сегодня есть в перспективном плане. Потому что перспективный план утвержден Кабмином, и все те, кто
добровольно успели объединиться до, ну, каком-то другом формате, там, изменяя перспективный план, то хорошо. А те, кто этого не успели сделать, я вам гарантирую, все громады пойдут на 2020 году, в следующем году, на выборы в формате перспективного плана. Да, смотрите, поэтому мы должны это понимать, что это наша с вами угроза. И ихняя задача ни черта не делать и тянуть, ну, чтобы это все наступило. Да, правильно. Наша с вами задача это как бы, ну, убедить или тех чиновников, которые должны на это повлиять. Смотрите, я вам скажу, какой у нас с вами шанс. Смотрите, эти все чиновники, у них рыло в пуху. Раз. Сейчас, вы уловите главную мысль. У них все рыло в пуху. Поэтому, пока эта власть сейчас, слава Богу, что местные выборы после президентских и парламентских, это слава Богу. Потому что если местные выборы были то вы гарантированно были бы такими, как вот по перспективному плану. Но они, как флюгер, меняют направление своего движения, куда ветер, туда они сразу дуют. Вот так, ветер дует туда, они все туда смотрят. Ветер дует туда, они все туда смотрят. Смотрите, я вам гарантирую, как только после президентских выборов и после парламентских выборов, я уверен, власть поменяется. А вы верите в это? Да, я в это верю. Смотрите, я в это верю, поэтому я каждый день имею вот такие встречи, каждый божий день. И на где я могу пробиться на какой-то там эфир, на Facebook, куда угодно. Я в это верю. Я вам еще говорю, что как только власть меняется, все. Эти люди, первые, кто к вам придут, скажут, ну конечно, мы только за эту громаду и хотели. Ну конечно, да. Вы могли в этом сомневаться, конечно, мы только за то, чтобы это было вот так. Вот о чем речь. Поэтому, смотрите, я не считаю, что мы с вами обречены, потому что правда на нашей стороне. Но эти люди, они будут дуть туда, куда дует ветер. Поэтому это просто точно говорю 100%. Потому что я их знаю всех уже как облупленных, они вам все обещают да-да-да, а делают так, как куда дует ветер. Ветер поменялся, они уже говорят, а да, конечно, мы про это думали, мы просто не могли вам это сказать. Потому что так и было вставлено, а мы же так думали. Вот так будет выглядеть. Вот увидите. Смотрите, это выглядит сейчас очень нечестно. Сейчас это выглядит очень как бы, ну, как бы по-иудейски. Ну, как-то некрасиво. Но еще раз хочу сказать, что это поменяется сразу после того, когда власть поменяется. Поэтому давайте двигаться такими путями. Первый путь. Мы сейчас собираем всю эту информацию. Мы и так его сейчас это все инициировали. Мы пойдем, постараемся в ближайшее время попасть с негодой, пообщаться и понять, могут ли они в этой системе координат, прекратить заниматься ерундой, ну реально, да? Ну условно. Если да, то да. Это все, ну, знаете, со спрос по шапке не дают. У меня такой принцип. Поэтому если я могу пойти и спросить, я делаю все, что я могу. Вот если я это могу сделать, у меня совесть спокойна. Я пошел, все, что от меня зависело, сделал, как бы, и понимаю, что эту... Ну, линию я отработал четко. Потом, если это получается, супер. Если это не получается, двигаемся параллельно. Если это еще не получается, еще будем сейчас сядем с юристами, с нашими консультантами с комитета Власенко, местного самоуправления, еще посоветуемся, что мы можем тут хитрое придумать в этой вашей ситуации. Почему хитрое? Потому что у вас, какой выход, смотрите, у вас есть как бы единственный населенный пункт, который граничит. А другой населенный пункт получается через полоску, опять же, сельской рады, который где голова занимает такую позицию. Да. Еще соседняя область. Соседняя область это изменение как бы через Верховную Раду. Это очень сложно, потому что это админ территориального устья, требует менять области. Мы еще тогда приняли решение, что в пределах района упразднить, когда идет по ТГ, что может быть с разных районов, без Верховной Рады. А область, ну никак нельзя. Ну то есть это подготовка документов минимум год, при условии, что все хотят. Ну а кто хочет? Если даже администрация не хочет, если этот не хочет, то люди хотят, а они не хотят. Соответственно, никто ни пальцем не пошевелит, чтобы менять админтерустрий с точки зрения областей. Вот, поэтому давайте мы сосредоточимся на том, что мы сейчас делаем вот эти шаги, и я думаю, что у нас тут есть коммуникация хорошая, как бы мы тут все как бы сейчас настроили эту всю связь, и мы просто будем более в таком режиме интенсивно обмениваться идеями, что мы будем делать дальше. Но ваша задача на самом деле, если сказать вот то, что я думаю, вот у вас есть 500 человек, вот если у вас будет 600, будет еще лучше, если у вас будет 700, будет еще лучше. Вот это реально ваша задача.
Это точно ваша задача. Точно так же ваша задача и по Буське здесь, когда вы понимаете, что сегодня там, ну, у вас там 20% людей хочет этого, да? А все остальные пассивные. Они не понимают просто этих рисков. Они не понимают, что ОТГ, ну послушайте, у нас есть, например, Старобогорячанський ОТГ або Верхнянський ОТГ, які були. І ми пішли на це об'єднання в 15-му році. Я лично убедил вот этих вот людей, и, ну, потому что один это мой округ, а другой это соседний. И я убедил и, значит, председателя там, поселка и, значит, людей идти. И они за это время, с 15-го года, 16-й, 17-й, 18-й, послушайте, они получили столько денег, что они просто мечтать только могли о том, что они могли, ну, за эти 3 года, только 3 года. И не только денег, они получили возможность контактировать с разными организациями, с разными международными донорами, разные международные проекты. Слушайте, это совершенно другая жизнь. Мало того, не районо какое-то в Головановске будет вам рассказывать, кто директор школы, как это все будет устроено, а вы, громада, сами будете определять, какой у вас должен быть РДА, ваш маленький ОТГшный, ну, как исполнительный орган. То есть это совершенно другая история. То есть это то, что вы можете, как бы, ну, улучшить эффективность использование средств, управление денег, ну просто в разы. И это касается же не только вашего села, это касается и главного, как бы, центра ОТГ. Пусть касается в том числе. Поэтому то, что у вас активная там работа, это понятно. Но в ОТГ здесь и в центре должна быть такая же активная работа. Потому что это... Знаете, вы можете... Дивіться, я вам скажу таке, що... Якщо я, наприклад, буду спілкуватися з подругою моєї бабусі, то мені важко її переконати. Але коли подруга моєї бабусі з подругою моєї бабусі буде спілкуватися, слухайте, вона знайде аргументи, чому це добре. Тому тут треба так, знаєте, розділитися і зрозуміти, ну звичайно, і розділитися, зрозуміти, там, де інформація в голову заходить добре, і на своїй зрозумілій мові, я навіть не знаю, які. Навіть інколи посидіти, щось там поговорити за життя і сказати, що це дуже буде добре, цього може бути навіть достатньо. Без оцих складних аргументів, про які я зараз там говорю. А для інших людей інші аргументи. Але чому це важливо людей пробудити? Тому що всі виграють однозначно в будь-якому випадку. Тобто ця робота не пропаде. Тому що ця робота приведе до того, що кожний мешканець вашої громади відчує свою включеність в цей процес. А це дуже буде добре в будь-якому випадку. Тому що потім у вас будуть вибори, потім ви будете обирати голову, депутатів. І це дуже важливо, що люди будуть розуміти, що вони хочуть не бути статистами, а вони хочуть бути людьми, які на ці процеси хочуть впливати. Тому ця робота даром не пропаде, я точно кажу. Тому це має значення. Давайте ще кілька питань. Таке, ви тут говорили про те, що підуть інвестиції і все. Як ми зможемо мирову спільноту перевернути на те, що зараз вони вважають Україну країною третього світу? Воно так і є. Україну третю, я голосніше скажу, тому що пан Микола каже, що як ми можемо зробити так, щоб нас перестали вважати країною третього світу. Ви знаєте, коли я, наприклад, їду кудись з кимось спілкуюся, люди не знають більше, вони мене не вважають людиною третього світу. Вони мене вважають людиною абсолютно адекватною, такою самою, як і вони. Коли кожен з нас десь їде за кордон і персонально з кимось спілкується, також нікого не сприймають як людину третього світу. А от як країну сприймають, знаєте чому? Тому що держава – це не люди, кожен з нас, а це віддзеркалення влади, яку ми формально з вами обираємо. Як вона веде справи по відношенню і які вона створює умови по відношенню до своїх громадян. І такі абсолютно бандитські правила і такий безпреділ, який сьогодні в Україні триває, дійсно всі сприймають це країну третього світу. Тому що в нормальних цивілізованих країнах таких правил нема. Нема там такого, щоб навіть власник БМВ чи власник там найкращого, найпотужнішого мультимільярдер призначав своїх суддів, своїх прокурорів, своїх депутатів, фінансував і утримав. Такого нема. Такого безпреділу нема. Тому, звісно, вони до нас ставляться як до колонії, якій вони допомагають, тому що не хочуть, щоб ми стали частиною Росії, допомагають. Але вони нас сприймають тільки тому, що сьогодні ми маємо, на жаль, таких людей, яких ми самі фактично брали в владу.
Все. Тому ми країна третього світу. Тому якщо ми це поміняємо, виходячи з того, що ми маємо одні вибори і другі вибори, і почнемо втілювати те, що я говорю, ми дуже швидко станемо такими, як вони. І вони будуть негайно у нас. Тому що гроші там кури не плюють. І вони тут можуть заробити більше, чим вони заробляють там. Але вони тут ризики мають такі захмарні, що вони сюди не будуть їхати. До того часу, поки ми цю систему не змінимо. І тоді в їхньому сприйнятті ми не будемо країною третього світу, будемо такі самі, як вони. Вони нам так і кажуть. Ми, ви для нас, українці для нас, набагато ближче, ніж китайці. А ви даремно смієтесь. Вони інвестували в Китай мінімум кілька трильйонів доларів за останні 20 років. Трильйонів доларів. Вони перенесли те своє виробництво, вони перенесли свої технології в Китай. Так Китай подорожчав по відношенню з Україною сьогодні мінімум в 3 рази. Розумієте? Тому коли ми говоримо про те, що українці їм значно ближче ментальніше, по культурі, по взагалі всьому, по світогляду, так, це правда. І вони кажуть, зробіть щось тут, і ми будемо у вас вже завтра. Ми з Китаю заберемо виробництво, де вже сьогодні Україні, на українці дешевше. Рівень освіти, рівень кваліфікації в Україні вищий, ніж в Китаї. Але ви знаєте, як Китай відносно цього піднявся? Всі знають. Тому що Китай почав працювати, Китай почав виробляти, Китай почав вчитися, Китай почав рухатись вверх, і країна швидко пішла до гори. Але це вона пішла не за рахунок грошей китайських, а за рахунок грошей американських, європейських і всіх тих країн, які кажуть, відкрийте двері, зробіть нормальні правила, ви будете не країною третього світу, ви будете такі, як ми. Ми будемо з вами разом. От і все. Давайте ще питання, будь ласка, ви хотіли запитати. Більшість людей, які тут присутні в залі, які взагалі в Україні проживають, щоб вони були політично активні. Тому що це реально можливість впливу. Але навіть якщо люди мають різні там якісь позиції політичні, нічого страшного, ви всі разом маєте єдину спільну мету – це Побузька громада. Тому громадська ваша організація має об'єднати всіх людей Побузькій громаді, які мають навіть різні політичні погляди, але мають єдину ціль створити Побузьку громаду. Це круто, це добре, ви молодці, так треба рухатись ще активніше, і тоді ви будете мати результат. Це супер правильно. І я просто, ну як це, я тішусь тим, що ну, люди руки не опускають, а реально воюють за своє життя. Майбутнє нехай на маленькій, громаді, але це круто. Тобто це ще надихає більше, якщо хочете запитати мене. Тому що ми те саме робимо разом з вами і разом з тими, хто це хоче, в масштабах країни цілого. Але ви це вже тут маєте от таких, ну, як це, в лапках бариг, ну, таких поганих людей, які вам шкодять і заважають зробити те, що ви хочете зробити. Тому, звісно, треба об'єднувати людей. І якусь формальну організацію також треба мати. Все правильно робити. І ви виграєте саме найголовніше. Ви виграєте, і таким людям завжди хочеться допомагати, коли вони включаються, йдуть до цілі, і ця ціль правильно, і благородно, і так далі. Давайте ще уточнимо. Тут ще декілька питань. Громадська організація для людей, своїми словами, скажіть, будь ласка, які права вона їм дає, що вони можуть робити, друзі, будучи цією? Дивіться, давайте дуже по-простому вам скажу. Я громадянин, і всі ми громадяни. Ми маємо одну кількість з вами прав, можливостей і так далі. Якщо ми активні громадяни, то є певна форма організації активних громадян, які об'єднані якоюсь ціллю. Це громадська організація. От наша ціль – створити громаду. Все. От громадську цю організацію ми створюємо ради того, щоб громадська організація, як ви сказали, Побузької громади, супер, і мета такої громадської організації, щоб у нас з'явилася ця Побузька громада.
Це вигідно всім нам? Вигідно. Чому? Це дуже просто. Тому що ми мешканці Кубузька, ми мешканці капітанка, та капітанів камня постійно путається, капітанівка, капітанка, капітанка. Ми мешканці капітанки і Побузька. Так. Все. От ті люди, які тут є, вони будуть вирішувати долю і майбутнє, власне, цих двох громад. Не ті, хто в Голованівську сидить, не ті, хто сидять в інших населених пунктах, яких зовсім інші можуть бути. Ну, це ж природно, коли хтось живе в іншому населеному пункті, там інші проблеми, інші завдання. Ви порахували, ви самодостатні, ми також це порахували. Ви можете бути повноцінною громадою, це точно. Тому що у вас є достатня кількість людей, у вас є достатня кількість територій, у вас є достатня кількість коштів, і є на що спертись економічно, ви можете бути абсолютно самостійною громадою. Крапка. Якщо ви можете, тобто ви не загнетесь, я кажу грубо, але це так. Ви не, там, ну, не будете мати там, проблем ніяких. Ви будете спроможною, хорошою громадою. Тому ви можете створити цю організацію. І тоді ви вже створили. І тоді ви вже є інституційно, ну, тобто, як це сказати, для багатьох органів влади ви вже не просто є громадяни, а ви вже є організація громадська, яка вас нічого не зобов'язує, окрім одного. Ви хочете цю ідею втілити. Вона ніяких обов'язків на вас не накладає, ви там нічого не маєте особливого робити, вона безприбуткова, це ніякий не бізнес, це ніякі не заробітки, нічого, але це просто люди об'єднані для одної цілі. Далі, коли ви хочете міняти країну, то ви не можете громадської організації міняти країну, тому що громадські організації не беруть участь у виборах. Якщо вже хочете міняти країну, то активні люди, які хочуть міняти країну, вони мають бути якоюсь частиною партії, бути в партії. Тому що партія – це інструмент, яка по закону і по Конституції може мати і отримувати владу, може людей делегувати у владу. Партія – не громадська навіть організація, а партія. Тому це ще один рівень. Оце таким чином побудовано. Тому цей рівень нормальний, він абсолютно, ну, такий, знаєте, ну, скажімо так, політично чи якось там безпечний, чи якось абсолютно, тому що... По-перше, вас не будуть запитувати, хто ви такі. По-друге, це завжди добре, коли ви можете написати офіційний який орган, тому що це вже не просто громадянин пише, це вже пише громадська організація, яка об'єднана там 100 людей, 200, 300 тисяч, 5 тисяч, 6 тисяч, чим більше, тим краще. Це вже всі до цього ставляться як до певних, певних стосунків з певними інституціями, нехай це будуть громадські організації, але це факт. Ну, я це ж просто бачу, там, до будь-якого посольства ви звертаєтесь, до будь-якого органу державного ви звертаєтесь, це зовсім інша історія. Тому це добре, це як додатково, це ж не означає, що вам це нашкодить. Це просто додаткова можливість. От ви громадянин, це ваша одна можливість. Ви можете від громадської організації щось написати, це друга можливість. Ви можете від якоїсь політичної партії начати, це третя можливість. Ви можете там ще щось, ну, додатково зробити хороше, це четверта можливість. Якщо б у вас був референдум, якщо б у нас в Україні був закон про місцеві референдуми, це взагалі крута можливість. Тому тоді ви взагалі би не залежали від цих корумпованих там голів чи депутатів місцевих, які взагалі не чують своїх власних людей. Тому що власні люди би зібралися, от те, що ми кажемо, так? От ми, по суті, говоримо те саме в масштабах країни, але у вас те саме треба реалізувати в масштабах громади, Покузька і маленького-маленького села. Ну, а як? Я кажу маленьке, вибачте, що так кажу, тому що це не якесь велике село, це там не 5-6 тисяч мешканців, але... Ні, я маю на увазі... Капітану подав, я маю на увазі що? Так. Ні, та ви і так не самозванці, почекайте. Ви громадяни України, ви маєте і так право вимагати, ви і так об'єднані разом. Дивіться, вас називають самозванці, тому що вони хочуть вас принижувати. І тому що вони хочуть робити вигляд, що ви ніхто. Це нормальний етап, коли спочатку вас не помічають, потім з вами борються. Спочатку з вас сміються, знаєте, як казала... Як Ганді казав раніше, що спочатку над вами сміються, спочатку вас не помічають, потім над вами сміються, потім з вами борються, а потім ви перемагаєте. Оце є ті етапи, які у вас є. От зараз вже вас замічають, зараз вже навіть над вами не сміються, зараз з вами вже борються. Коли вас називають самозванцями, це вже такий спосіб з вами боротьби. Тому наступний етап – це ви перемагаєте. Тому тут дуже мало залишилося до цього, треба просто більш активно включитися в процес. Давайте ще кілька питань, будь ласка. Вопрос. Прошу, будь ласка. Ну от ви говорите, якщо до 2020 року не буде сформована
объединение, ну, допустим, в нашем случае побужье с капитанкой, то по закону насильно нам объявят, что у нас образовалась один район, одна громада, так? Имеет ли нам смысл и есть ли в этом шанс для нас объединиться в громаду, именно побужскую громаду? Потому что задача какая? Изменить финансовое наполнение местного бюджета. Нас это интересует. Нам не главное, там, капитанка или кто там объединится. Нам главное создать добробут здесь, вот именно в своей громаде. У нас население достаточно для того, чтобы быть громадой. Или это... Дивіться, значить, ви все правильно сказали. Якщо до 2020 року не відбудеться зміни в перспективний план, то це буде Голованівська одна громада. І ви не будете окремо. Значить, виникає питання, чи ви можете об'єднатись просто? Об'єднати капітанів, чи ви можете просто об'єднати? Ні, так я ж кажу, що ви, чи ви будете частиною Побузька, наприклад, так? Чи ви можете це зробити? Ви це зробити не можете, поки не буде рішення відповідного. Дивіться, ще раз. Давайте ми зрозуміємо для себе, що об'єднана громада, вона може бути і об'єднаною, але не може мати статусу району. Тобто, якщо вона не має спроможності, то вона від Кабміну, від уряду, не отримує статусу району. Тому що ми кажемо, об'єднана територіальна громада – це та, яка спроможна. Наприклад, Капітанівка об'єдналася з Побузьком, так? І якщо Кабмін після цього визнає, що вона спроможна, то в перспективному плані будуть внесені зміни, і у вас Голованівський район буде поділений на два. У вас буде Голованівська громада і Побузька громада. Зрозуміло, так? Ну, на три. Там ще одна громада у вас є, так? Я маю на увазі, що так залишки тільки залишаються. І тоді це означає, що ви будете фактично трьома районами. Якщо ви просто об'єднались, але уряд не визнав вас спроможними, то ви будете Побузькою громадою в складі Голованівської об'єднаної територіальної громади. Тобто ви будете одним великим селищем, я просто поясню, як це буде. Ви будете одним великим селищем Побузьке, яке буде називати, Побузьке, яке буде називатися, так? І буде Побузька селищна рада, куди буде входити, значить, Капітанівка, і буде входити селище Побузьке. Зрозуміло, так? Але, дивіться, але у вас, коли ми говоримо про це об'єднання, у вас є всі шанси, тому вони бояться, тому вони гальмують, у вас є всі шанси стати спроможною громадою, повноцінною ОТГ, повноцінним міні-районом, таким самим як Голованівськ, таким самим як інша громада, яка в межах району Голованівського об'єднання. У вас ці шанси є. І саме тому вони не дають можливості навіть вам оце зробити перший крок. Зрозуміло, так? Тому що якщо вони вам дають цю можливість зробити, вони підписують документи, вони на сесії сільської ради Капітанівки приймають рішення, що вони погоджуються, щоб центр цієї громади був Побузьк і так далі, тоді все, поїзд пішов. І тоді дуже просто в уряді і в місті Мінрегіонбуді довести, що ви по всіх показниках попитаєте. І по Україні такі громади є, невеличкі, по 6 тисяч мешканців, такі громади є, і ще з гіршими економічними показниками, які є у вас. І тому ви точно будете спроможною громадою, розумієте? І вони точно вас тоді втратять. І для того, щоб це не сталося, вони вам гальмують. От в чому сенс. Розумієте? І тому що у вас всі перспективи стати от повноцінною самодостатньою громадою є. У нас тисячі людей хочуть, щоб нам була громада Побузька. Побузька, так, я розумію. Щоб було Капітанівка і Побузька, розумію. Щоб нам була Капітанівка, прошу. Капітанка не хоче до нас. Вопрос стоїть про те, якщо ми будемо просто Побузька громада, чи буде в нас, будуть у нас ті гроші, що кажуть, чи ні? Дивіться. Якщо ми не будемо з капітанкою, то просто без капітанка нам все розпорте, понімаєте? Дивіться, давайте ще один, я зрозумів питання. Ви задали запитання, якщо ви просто залишаєтесь Побузьком, як є, так? А капітанка до вас не приєднується, то нічого не зміниться. Ви будете селищем таким, як зараз є. І вас поглине Голованівська об'єднана територіальна громада, і все. Тому що ви і так там зараз знаходитесь. От ви просто по телефону говорили, давайте ще раз вам скажу. Дивіться, ну, нічого страшного. Дивіться, якщо капітанка до вас не приєдналася, так? Якщо не приєдналася, тоді що буде? Ви залишаєтесь селищем Побузьк, так як зараз є, так? Ви є частиною
Голованівської об'єднаної територіальної громади. Ну, зараз районного, а в перспективному плані ви є частиною Голованівської об'єднаної територіальної громади. До речі, так само, як і Капітанівка. Так само. І ви просто будете двома окремими населеними пунктами в межах об'єднаної Капітанівської цієї Капітанка. Капітанка, як була, так і залишається. При цьому Капітанка буде до нас ходити по крамницях, буде в нашу лікарню. Куди у вашу? В яку вашу? Бабусі. Так як зараз вони ходять. Бабусі. Бабусі. Якщо ви порівнюєте два варіанти, між тим, коли будете в Голованівською громадою і Побузькою разом з Капітанкою, то другий варіант, коли Побузь з Капітанкою, він сильніший, він кращий, і ви будете від цього мати більше вигод. Всі ви. Чому пояснюю? А? Які вигоди? Грошей у вас буде більше грошей, і ви будете ними розпоряджатися. У Побузького буде більше грошей. Звичайно. Звичайно. Дивіться, якщо Побузько об'єднався з Капітанкою, так, то разом, то у вас вдвох буде більше грошей, як громади, тому що ви будете окремим районом. З точки зору розуміння уряду і з точки зору політики об'єднання територіальних громад. І ви будете мати землі поза межами населених пунктів, які є в межах вашої Побузької селищної ради і Капітанки так само. І у вас є сільське населення, а сільське населення додає селищному населенню. Пояснюю чому. Тому що це взаємовигідна річ. Дивіться, у вас є тут підприємство, так як я працюю, яке є бюджетоутворюючим, це дуже добре. Але для громади дуже важлива кількість сільського населення. Селище не рахується сільським населенням. Не рахується по всіх параметрах, а рахується тільки сільське населення. Чим більше сільського населення в громаді, тим більша підтримка фінансова йде. Тому це важливо. Тому у вас Капітанка, яка приєднується, вона не сиротою приєднується. Вона приєднується з землями, вона приєднується з людьми, які її додають так само до Побузька. А Побузька так само не сирота, тому що це є селище, тут є виробництво, тут є бюджетоутворюючі підприємства. І воно гармонійно, розумієте? Але ви тільки вдвох будете приймати рішення. У вас буде депутатський корпус сформований з двох населених пунктів вашої громади, вашого міні-району. А якщо ви будете там, то у вас депутатський корпус, який буде всі рішення приймати, буде сформований з усього всієї кількості населених пунктів всього району. Скільки ви як Побузьк сьогодні маєте депутатів районної ради? Скільки? Два чи три, так? Ну, два, три. А скільки з Капітанівки ви маєте? Один. Дивіться. Тобто у вас сьогодні є чотири депутати. Тут два звідси і один звідти. Тобто три депутати, які інтереси ваших двох населених пунктів в районі відстоюють. Ви розумієте? А завтра у вас буде 24 депутати, які будуть ваші і Побузька, які будуть відстоювати інтереси двох громад. Ви різницю відчуваєте? Це перше. Друге. Ваші депутати, сформовані з Капітанівки і з Побузька, так, вони будуть двох. Ну, два населених пункти будуть приймати рішення по землях. А так буде приймати Голованівське місто, Голованівська міська рада. Голованівське хіба селище? Це місто. Голованівське ПЕТ, значить селище. Значить, Голованівська, дивіться, буде називатися так. Голованівська селищна рада, яка буде приймати рішення по ваших всіх землях, в межах величезного району. І ваші там голоси буде три від ваших двох громад. Ми всі це розуміємо. Побузьке. У нас тут яке населення, так? А яке населення в Капітанці? І ви прийняли такі закони, що у нас більше населення. Люди хочуть, щоб у нас тут вже врешті якийсь був порядок і толк. І ми залежні від тої Капітанки, в якої 900 чоловік населення всього, понімаєте? От ми прийняли такі закони, а тепер нічого не можна зробити. Давайте скажемо так. Давайте скажемо так, на рахунок, ну скажімо так, оцінки цього закону. Він достатньо зважений. Пояснюю чому. Тому що у вас унікальний випадок. У вас унікальний випадок, коли ви знаходитесь затиснуті між одним сусідом і іншою областю. Ну це випадок реально унікальний. Таких випадків дуже мало. Ну реально дуже мало. Поправ. Ні, правильно, але дивіться, ви ж не можете зробити під один випадок на всю Україну якийсь окремий закон. Це абсолютно нереально. Поправку зробили. Друзі, поправка — це той самий закон. Поправка — це та сама норма закону.
Але я про все кажу, що давайте бути реалістами. Тобто провести закон в парламенті під одну маленьку громаду, це ну нереально. Тим більше, що ну ніхто би це не буде робити. Набагато реальніше того чи іншого чиновника заставити щось зробити. Це реальніше, чим протягнути закон через всю Верховну Раду. Це перше. І друге. Тут не проблема в тому, що один бабуськ може бути громадою. Ну тоді взагалі би ніхто не об'єднався. Розумієте? Тому що є бабуськ добре, він більш-менш такий, ну більш-менш виглядає добре. Але суть об'єднання полягала в чому? В тому, щоб між собою різні населені пункти об'єднались, які між собою можуть хазяйнувати, які мають економічну спроможність, але хоча б має бути два. Ну хоча б два. У вас є капітанівка і у вас є бабуська. Супер. От два є. Тепер тільки вирішили дотиснути цю ситуацію. І, на жаль, ну, це такий винятковий випадок, коли у вас навколо область інша, і сусідів немає, і навіть там, де ну, через дорогу могло би бути з іншого району, але з вашої області, як мені пояснили, ще смужка проходить капітанівки також землі. Ну, тобто у вас вона розділяє, вона вас просто відмежовує від цього. Розумієте? Якщо, ну, є ще інші сценарії, ну він просто довгий. Якщо б капітанівка готова була цей шматочок землі передати в, значить, там, гола пристань, так? Довга пристань. Довга пристань. В Довгопристанську. Какой этаж ви? Прошу. Сухий теж так. Якщо ви яку частину, хоча б смужку, хоча б перешиїк якоїсь землі, щоб ви там з тією громадою могли бути змежовані, розумієте? В чому суть закону? Що ви маєте мати спільну межу. Якщо вам дадуть 2 метри землі, і передадуть, я кажу грубо, щоб ви просто зрозуміли суть. Можливо, це так само вихід, давайте подумаємо. Якщо вам дадуть 2 метри землі, навіть 1 метр землі, ну, щоб дорога була, ну, 2 не годиться, треба, щоб дорога. Дорога – це 8 метрів. Якщо вам дадуть... Ні, дивіться, вам треба, щоб це було у вашій раді. Якщо вам дадуть 200 метрів землі, яка вас зв'яже з іншою громадою в вашій області, з іншого району, яка з вами хоче об'єднатися, це так само годиться. Ну, 12 треба, розумієте? Ну, але це технічно треба просто оформити, провести, тоді буде зрозуміло, що це працює. Маєте на увазі ще додаткові населені пункти, які межують з капітанкою, так? Дивіться, друзі, це, ну, якщо є така історія... О, до речі, це так само вихід. Дивіться, це так само вихід. Якщо така є історія, хоча тут буде дискусія, чи є межа. У нас є такий закон, який називається олійна пляма. Що він передбачає? Він передбачає наступне, що якщо є, наприклад, 3-4 громади, або 2 громади, так? І 2 громади за об'єднання, а одна проти. Ну, одна проти, а 2 за. І якщо сукупно мешканці оцих 3 громад, їх є більше як 50%, які за, то вони між собою об'єднуються, і ніхто не питає ту, яка проти. А та, яка проти, буде приєднана примусово потім. Є така конструкція. Тому... Це в рамках закону про... Абсолютно. Це в рамках закону про об'єднання територіальних, про добровільне об'єднання територіальних громад. Це поправка, яка називалась «Олійна пляма», це означає, тому що в нас була така ситуація, що є, наприклад, там 5 громад, всі 4 за, а одна проти. А раніше закон передбачав, що всі мають бути за. Виходить, що одна громада там просто тупо гальмує ну, можливість всіх інших об'єднатися. І ми ухвалили якраз поправку, те, що чоловік казав, про те, що якщо половина мешканців громади за, то вона об'єднується в будь-якому випадку. Ця просто тупо висить одна до того часу, поки її примусово в 2020 році не приєднають. Але ці інші об'єднуються без неї. Тому єдиний є нюанс, що ці всі 5 громад, вони так чи інакше якось суміжні між собою. А у вас виходить так, що ви ця капітанка, у вас просто... А ця капітанка у вас ніби як... Так. Ніби є, треба просто карту уважно ще вивчити. Ніби є як ну, перешкода. Але якщо у вас є дійсно інші громади, інші, які можуть бути, там, ви можете бути не в двох, а в трьох, а капітанка маленька, тому що у вас 6 тисяч, ну 5-6, я так розумію, по бузьку, так? То у вас ну, ця норма 50% ну, там, перевищує з великим запасом. То що вам треба зробити? Вам треба прийняти рішення селищної ради і відправити запрошення ще раз всім. Зачекайте. Відправити запрошення всім. І капітанці, і тим іншим громадам, які можуть бути третьою і четвертою. Запрошували всім. Так, звичайно. Почекайте. Відправити всім. І якщо ви зможете переконати голів і депутатський корпус тих інших громад, ну, капітанка ясно, може розуміємо, яка проблема з нею.
ви зможете їх переконати. Тоді це може бути також конструкція нормальна, яка може спрацювати. Тому що у вас виявиться, що у вас є там три громади або чотири, з яких одна капітанка проти, а всі три за, або дві навіть за. Цього буде достатньо. Тому що виявиться, що у вас більше половини за, а ті просто будуть чекати свої честі. Капітанка це нікуди не дінеться. Ну, територіально. Треба карту ще подивитися. Але це теж варіант. Це також варіант, який треба робити. І якщо дійсно у вас оці голови, ну, вони не мають чекати капітанки, вони мають сказати, що ми за, і відправити офіційне, провести процедуру, офіційне обговорення в себе, офіційне все. Прошу. Ні, віці, якщо вони проти, це одна історія. Ми просто, дивіться, ви як активна спільнота чи активна громадська організація, яку ви створили, ви ж цю роботу маєте проводити серед своїх сусідів, тому що вам з цими сусідами жити в одній громаді. З капітанкою ясно, ви молодці, капітанка вже люди всі за, ну тільки от голова і депутати там корумповані. Окей. Але якщо інші люди будуть також за в інших громадах в такій самій кількості, то у вас є шанс зробити те, що я говорю. І цей шанс треба реалізувати, ну я вам скажу коли, до весни 20-го року. Тому що коли буде обрана Верховна Рада, і весною 20-го року будуть прийняти закон, ну я точно кажу, про примусове об'єднання, і вже осінь 20-го року ця процедура почне здійснюватись. Тому вам за цей час треба переконати інші ще людей і громади, щоб вони підтиснули на своїх депутатів, на своїх голів. Це реальний вихід ситуації. Тоді просто будете трошки більші, а так як це села, то у вас ще сільського населення збільшиться, це саме добре. І кількість земель у вас збільшиться у межах об'єднаної територіальної громади, тому що ви знаєте, що ми воювали за цю історію, щоб всі землі поза межами населених пунктів, які є державною власністю, були передані в комунальну власність об'єднаної територіальної громади. Це дуже важливо. У межах ради. І у вас буде бабуська, значить, селищна рада, капітанка сільська рада і ті інші сільські ради, які також готові бути частиною, от в межах периметра цих всіх сільських рад, оці всі землі, які сьогодні формально поза межами населених пунктів, де ними розпоряджається Держкомзем, ну Держгеокадастр, це буде комунальна власність цієї громади, це добре. І це так само джерело для того, щоб громада нормально розвивалася. Тому цю роботу ви так само в цьому напрямку ведіть, це дуже хороша ідея. Окей, добре, тоді я дуже дякую за те, що ви залишилися після вашої наради, що ми поспілкувалися, що ви такі активні. З нашого боку ми готові допомогти і будемо це робити, тому що ми це точно знаємо, як робити, і ну, ми підтримуємо велику кількість таких громад. Ми це будемо робити. Я хочу вам побажати в цей прекрасний день сьогодні, величезне свято, здоров'я найголовніше, достатку в сім'ї, в родинах, щоб всі, хто ваші хлопці сьогодні служать, або діти, або внуки, або батьки, щоб всі вернулися здорові, живі додому, щоб ми змогли цей рік дійсно не втратити шанс. Оце дуже хочу всім нам побажати, всім українцям, і щоб ваша громада була така, про яку ви собі зараз її в голові мрієте, сформулювали, щоб вона у вас дійсно відбулася. І в цьому ми постараємося вам допомогти. Дякую.